На залізничному вокзалі Мукачева у будні ранок людей небагато. Як розповідає касир Марія, ажіотажу продажу квитків до новорічно-різдвяних свят поки нема. А тут Вова чим приїдете? На 8:30. Добре. Немає. Люди спокійно беруть квитки, ніякого ажіотажу немає. Та справжній ажіотаж був 4 грудня, коли «Укрзалізниця» тільки відкрила продаж квитків на поїзди у новорічний період. Було продано рекордну кількість квитків – 244 тисячі. При цьому 61% пасажирів, 148 тисяч, купували квитки через інтернет. Щодо інтернет-продажів, то тут, аби уникнути спекуляцій, плануються деякі обмеження. Для того, щоб не допустити можливих зловживань спекуляцій з квитками, ми тимчасово з 15 грудня по 15 січня, от на період пікових новорічних перевезень, обмежили можливість повернення квитків в мережі інтернет. Тобто їх можна буде повернути, ті квитки, які придбані в мережі інтернет, але лише через квиткову касу. Це нам дозволить не допустити спекуляції і дозволить більше квитків запропонувати кінцевому нашому пасажиру. Також до новорічно-різдвяних свят «Укрзалізниця» планує призначити не менше 30 додаткових поїздів за популярними напрямками. Стосовно новорічних перевезень, ми вже відчуваємо такий суттєвий попит на перевезення, в тому числі Закарпаття є пріоритетним і найбільш таким затребуваним напрямком. Цьогоріч ми призначимо близько 30 пар додаткових пар поїздів. Це дозволить нам в пікові дні щодоби перевозити на 20 тисяч пасажирів більше, ніж ми перевозимо зазвичай. Це досить серйозно. Я думаю, що ми цього не допустимо суттєвого дефіциту. В «Укрзалізниці» вже призначили близько 10 додаткових поїздів на період з 25 грудня 2018 року по 13 січня 2019. Серед останніх – це два додаткові поїзди із Києва до Львова і назад, які курсуватимуть з 21 грудня по 14 січня 2019 року. За цей рік в «Укрзалізниці» з'явились нові постійні напрямки, а також у планах нові міжнародні. Начнут курсировать поезда по европейской колее из Будапешта в Мукачево, а в обозримом будущем, обозримое будущее – это следующий год, появится также регулярный поезд по евроколее из Мукачево в Прагу. Эта инициатива была и моя лично, и она была поддержана народными депутатами Украины Валерием Лунченко, Робертом Горватом и Василием Петевко. И нас удалось консолидировать позицию на уровне правительства, чтобы эти инициативы были реализованы. Нормально було сполучення, теж їздити всюди. Нагадаємо, що на залізничному вокзалі працює і міжнародна каса. Адже тепер кожного дня тут курсує потяг Мукачево-Будапешт. Пані Єва каже, що це надзвичайно зручно. Їду до Сомок, там дочка живе, та їду до Сомока. Очень якась там остановка є, тут сяду, там вийду, очень хорошо. Зважаючи на святкові дні, українцям радять заздалегідь планувати свої поїздки та розглядати альтернативні дати виїзду, не лише останні дні року.